Коли справді є попит, запоріжці зможуть гарно провести час не тільки у Дубовці. Авіакомпанія «Моторсіч» влаштує додаткові польоти на вертольоті. Акція до Дня авіації, коли протягом двох вихідних усі бажаючі мали змогу піднятися в небо на машині Мі-2 МСБ і побачити місто як на долоні, прийшлася до душі запоріжцям. Настільки, що охочих виявилося більше, ніж часу у пілотів. Тому авіакомпанія «Моторсіч» знову надасть можливість прогулятися на гвинтокрилі 7, 14 і 15 вересня. Як раніше, польоти відбуватимуться з 10 до 18 години на каскаді фонтанів Райдуга. Тож запрошуємо всіх бажаючих отримати незабутні враження від польоту.